своєю появою місто Ірпінь зобов'язане прокладанню залізниці Київ-Ковель. А в західній частині Київської губернії з'явилися нові залізничні станції – Біличі, Бородянка, Тетерів, Буча і, звичайно ж, Ірпінь. Будівля невеличкого вокзалу залізничної станції Ірпінь збереглася до нашого часу майже в первісному вигляді. Одночасно з початком експлуатації залізниці навколо нових станцій почали з'являтися поселення, які тоді називалися колоніями. Першими їх заселяли залізничники. Управління Південно-Західної залізниці викупило ці землі у поміщика Сагатовського і продавало ділянки в кредит своїм працівникам. Трохи пізніше на ці благодатні землі звернули увагу київські багатії, а також представники інтелігенції. Дуже швидко Ірпінь з його теплим кліматом, зеленими лісовими масивами і цілющим повітрям перетворився на справжнє курортне містечко. А сьогодні це вже велике місто обласного підпорядкування з населенням близько 40 тисяч мешканців. Багато музейних експонатів розкидано по всьому місту. Це ті збережені до сьогодні садиби, в яких жили відомі й видатні особистості різних часів. Для Ірпеня характерна висока концентрація міст, пов'язаних із видатними діячами науки і культури. З 1935 року тут діяв будинок творчості письменників. Практично всі письменники жили і творили тут. Крім того, багато письменників мали тут свої власні дачі. Багато хто наймав дачу, крім будинку творчості письменників. Зараз ці будинки перебувають під загрозою знищення, хоча б деякі з них треба було зберегти. Але ці будинки перебувають у приватній власності. Наприклад, під загрозою знищення перебуває будинок Максима Рильського. Є люди, які хочуть, які могли б викупити ці будинки, але власники вирішили, що це для них випала щаслива нагода відразу розбагатіти. Так, наприклад, ще зберігся будиночок, де минули перші дитячі роки Миколи Носова, автора знаменитої книжки «Нашого дитинства» «Незнайка». Знайшлися навіть спонсори, які запропонували викупити цей будинок і влаштувати там музей. Однак власники назвали таку ціну, що спонсори тільки руками розвели і відійшли в бік. Я думаю, що ми все-таки повинні докласти зусиль, щоб зберегти от той Ірпінь як осередок культури, Ірпінь, який дарував натхнення багатьом митцям, як нашої, так і зарубіжної літератури. Так, на жаль, сучасні власники історичних будинків, де колись мешкали видатні діячі культури, не переймаються турботою збереження цих садиб для нащадків, перетворенням їх в меморіальні музеї. Ось, наприклад, біля залізничного вокзалу стоїть будинок, де колись жив, відпочивав і творив, насаджував ось ці дерева видатний український поет Максим Рильський.
і немає ніякої гарантії, що цей будинок не буде зруйнований чи кардинально перебудований на сучасний лад і не знищить навіки цей головний музейний експонат садибу у пам'ять про перебування в Ірпені видатного українського митця. Також немає гарантії і збереження цього будинку, де провів дитячі і юнацькі роки відомий радянський письменник, автор популярних творів про Незнайку Микола Носов. Зважаючи на те, що Незнайко та його друзі увібрали в себе багато дитячих вражень письменника, можна сміливо вважати, що відомий і улюблений всій радянській малечі літературний та мультиплікаційний герой Незнайко народився саме тут, в Ірпені, у цьому будинку. Чого ти лаєш на мене, дурачок? Не узнав, що ти від'явив. Не знайся. Видів, чого я тут натворив. Це все моя робота. Ну нічого, зато тепер я учений. Теперь я знаю, что каждому делу учиться надо. Вот, брат. Батьки майбутнього дитячого письменника Варвара та Микола Носови побудували свій будинок в Ірпені на першій лінії в 1911 році. Будинок був дерев'яний, оббитий дранкою, поштукатурений і побілений вапном. Мав три кімнати та веранди. Майже таким і залишився будинок Носових до нашого часу. Збереглися деякі насаджені родиною дерева та частина металевого даху, пофарбованого у зелений колір. Саме такою описав свою домівку Микола Носов в автобіографічній повісті «Тайна на дні колодця». Разом з батьками та старшим братом Петром Микола Носов проживав в Ірпені до 20-річного віку, а потім переїхав вчитися і працювати до Москви. З 1938 року твори нашого земляка, родженця Київщини Миколи Носова, оповідання, казки, повісті, виходять друком в журналах, збірках, окремими книжками. За кіносценаріями Носова знімаються фільми. Після смерті письменника у 1976 році його твори не втратили популярності у юних читачів нових поколінь і продовжують перевидаватися і сьогодні. А нам залишається надія, що родинний будинок Носових в Ірпені буде збережено і перетворено в меморіальний музей-садибу видатного письменника Миколи Миколовича Носова.